Візи по-новому. Відсьогодні Європейський Союз запроваджує власну візову інформаційну систему в Україні, Азербайджані, Білорусі, Вірменії, Грузії та Молдові. При подачі заявок на отримання віз, окрім стандартного пакета документів, кожен відвідувач повинен буде надати відбитки пальців, а фото оцифровуватиметься. Українців до цього готували давно, а чи встигли підготуватися візові центри, дізнавалась Ольга Нескородяна. Його команда з водного поло уже кілька років поспіль їздить у Литву на змагання. Цьогоріч участь українців під загрозою. Я написав письмо в консульство Литви, як звичайно, з просьбою прийняти мене як руководителя групи для подачі документів. Тот же день прийшов відповідь. Литовське посольство відмовило нам в прийомі напряму і відправило нас в візовий центр. Та подати документи трьом десяткам спортсменів не вдалося. У візовому центрі сьогодні тільки ті, хто попередньо записався. Замість звичної черги до віконечок на подачу документів, віднині ще одна. Я так розумію, подійці, там же фотографують, і там же відчітки пальців оставляють. Біометричні показати. Їх збиратимуть безкоштовно і раз на 5 років. Сервери ЄС до цього технічно готові. А от візові центри, кажуть фахівці, не зовсім. Тепер будемо стояти ще довше, оскільки зрозуміло, що цих систем, не знаю, машинок, які зчитують, які роблять відбитки пальців, їх зрозуміло буде лише мало, і це буде лише ускладнювати ситуацію. У цьому візовому центрі на 8 десятків віконечок для документів, 26 кабінок для збору даних. Тут аплікантів фотографують і знімають відбитки пальців для 17 з 26 країн Шенгенської зони. Італія до переліку не входить. Єдина машинка для зчитування відбитків не витримала і зламалася. Спочатку розглядають документи. Там посилають на печатки. Працюють з 8:30, а от тільки перші пішли здавати. Це вже майже 12. Додаткові процедури та черги передусім ударять по туристичному бізнесу. Це, безусловно, создасть очереди. Да? Тобто, це, безусловно, создасть отток об'єму туристів із єврозони, європейського відпочинку по направленням безвізовим, або направленням з облегченою формою отримання візи. У цьому сезоні Євросоюз втратить третину потенційних туристів з України на користь безвізових країн, передусім Туреччини та Єгипту. Першими відсіюються люди з обласних чи районних центрів. Зате новації, якщо не знищать, то паралізують чорний ринок продажу віз, сподіваються у Єврокомісії. Біометричні дані, відбитки пальців не можна підробити. Так що це теж безпека і документів, безпека пасажирів, це теж захист вашого цього «я», власної ідентичності. У подорожувальників – власні сподівання. Ну, надіюсь, це буде ускоряти процес отримання віз, але, судя по всьому, поки це тільки замедляє, тому що вони тільки входять в цю систему. Дипломати просять не робити висновків із першого дня роботи. Кажуть, враховуватимуть зауваження і за кілька тижнів адаптуються. Українців прогнози не такі оптимістичні, особливо у тих, чиї літні плани через цю адаптацію руйнуються. Ольга Нескородіна, Тетяна Фруктова, Дмитро Большаков, Сергій Кисельов, Спецкор 2+2.